Пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки сьогодні підприємств приїхало на ярмарку в Вінницю? І чи вдалося досягти тієї знижки в 25%, яку обіцяли? 15%. У 15%. Якщо порівняти з минулорічним ярмарком, от у нас другий рік підряд, ми проводимо ярмарок саме на цьому місці. Я просто приведу свій власний приклад. Якщо рівно рік назад цю пору я зупинявся фактично за 50 метрів від ярмарку, то сьогодні я ставив свою машину аж на Барському шосе для того, щоб підійти до ярмарки. Я думаю, що це найкращий показник з точки зору покупця, який хотів приїхати і щось купити, придбати на цьому ярмарку. Коли подивитися навіть на людей, які йдуть, фактично ніхто з пустими руками не йде. Кожен йде з великою тележкою, щось везе, щось заготовлює на зиму і так далі. Якщо подивитися по асортименту, ми порівняли минулий рік і цей рік. Перший ярмарок, він завжди такий пробний. То в минулому році у нас було лише 93 виробника, а в цьому році зараз вже на перший ярмарок 178. І ми очікуємо, що з кожним ярмарком вже є заявки, вже є бажаючі ті, хто перше буде приїжджати на всі 6 ярмарків. І ми очікуємо, що кожну суботу буде кількість бажаючих збільшуватися. Те, що стосується цін, є різна ситуація, і ми чуємо справедливі деякі зауваження, ми це не скриваємо. Люди найбільше зараз зацікавленість висловили, ми спеціально обійшли всю продукцію. Це по крупних групах, якраз по крупах, по яйцях і по цукру. Цих три позиції дійсно зараз поки що ще слабо представлені на цьому ярмарку. Ми будемо відпрацьовувати, щоб на наступну суботу якраз і цукор, і крупи були більш насичені якраз на цьому ярмарку. Але для справедливості скажу, що, наприклад, дві машини з цукром розкупили буквально за півтори години. Ви бачили, коли цукор по 580 гривень, люди з 7 до 8:30 вже машина пуста поїхала звідси. Те саме стосується олії, зараз 9:30, вже машина з олією стоїть повністю порожня вже. Тобто є зацікавленість і ціна адекватна. Те саме стосується овочів, які вирощуються в Вінницькій області, наприклад, буряк, морква, картопля. Якщо картопля на ринках міста Вінниці, ну, гарна картопля 5-6 гривень, то тут ми маємо середню картоплю по 4 гривень. Фактично це максимальні 4 гривні за картоплю. Звичайно, є проблематика із цибулею, яка не вирощується в Вінницькій області. Вона є привозною, тут на ціну вплинути дуже важко. Що, для себе будете купувати? Так, я вже подивився баклажани, морку, це точно, що буду купувати. Скажіть, до якого числа будуть ці ярмарки продовжитись? До коли вінничани зможете ще приходити і записатися? 6 субот підряд, до 31 жовтня включно будуть проходити ярмарки. Дякую.